Продовжуємо випуск. Незабаром світова спільнота відзначатиме Міжнародний день боротьби проти туберкульозу. В обласному фтизіопульмоцентрі відбулася прес-конференція, на якій медики відповідали на запитання журналістів стосовно теперішньої ситуації із захворюванням на туберкульоз в Україні. І, зокрема, в нашій області. Смертність від туберкульозу посідає перше місце серед інших інфекційних захворювань і складає понад 80%. Щороку у світі виявляють більш ніж 8 мільйонів хворих на цю недугу. 3 мільйони осіб помирають. Такі цифри не можуть залишати спокійними медичних працівників. І саме тому в ознаменування славетного винаходу лікаря Роберта Коха 24 березня увага світової громадськості привернена до масштабів цієї хвороби і способів її профілактики та лікування. На сьогоднішній день наша область займає за результатами 2015 року 11 місце по Україні за рівнем захворюваності. Найвищий рівень реєструється в Херсонській, Одеській, Миколаївській області. Ми займаємо так звану золоту середину. Крім того, на сьогоднішній день нам вдалося стабілізувати і рівень смертності від даної патології. Фахівці стверджують, що третина населення земної кулі інфікована туберкульозом. Але це ніяк не означає, що кожен третій з нас обов'язково захворіє. Здоровий організм з міцним імунітетом здатний побороти інфекцію. Та група ризику існує. Кількість інфікованих на сьогоднішній день в нашій області становить близько 2,5 тисяч. Кількість зареєстрованих випадків, відколи ведеться реєстрація. На обліку на сьогоднішній день знаходиться близько 800 чоловік. Із них майже третина має захворюваність на туберкульоз. Щоправда, стверджують фахівці, туберкульоз вже давно вийшов за рамки соціального захворювання. Занедужити може і директор, і інспектор. Профілактика є, флюорографія, уникати місць скупчення чхаючих і кашляючих людей, не плювати на тротуари і будь-де. Дитячі лікарі вже звично переконують у користі БЦЖ та МАНТУ.